У Чернігові продовжили слухати справу про подвійне вбивство подружньої пари за пішохідним мостом. Обвинуваченим продовжили строк тримання під вартою. На вулиці Героїв Чорнобиля у Чернігові завершують реконструкцію дороги. Витратили майже 113 мільйонів гривень. У селі Клочків встановили рекорд Чернігова. 46 людей одночасно водили хороводи. Разом з ними і діти з інвалідністю. Вітаю, в ефірі підсумковий випуск новин на Суспільному. Для вас у студії працює Гордій Єрмак. Восьмеро потерпілих, 30 свідків та 35 статей Кримінального кодексу на трьох. У Деснянському районному суді Чернігова продовжили слухати справу про подвійне вбивство подружньої пари, яке сталося 17 серпня минулого року. Сьогодні обвинувачувані продовжили строк тримання під вартою до 8 жовтня. Заслухали свідчення потерпілого таксиста, який вижив після 6 пострілів у спину, та 4 свідків у різних епізодах справи. Анастасія Лоза розкаже докладніше. Стреляли ззаді, тому що вистріли були в шию, таке відчуття, що мене взорвалася голова. В нього стріляли щонайменше 6 разів. В нього викрали автівку, телефон та ключі від квартири. Коли думали, що помер, лишили серед дороги. Це сталося 1 серпня минулого року. У мене 4 пулі. 2 пулі в шиї, 1 пуля в бедрі, 1 в пояс. Пулі не витаскували. Не витащили? Ні. Його звуть Олександр Пікалов. Він один з 8 потерпілих, які свідчили у Деснянському районному суді проти обвинувачених Луня, Рожнова та Корніцького. Ко мені підійшли 3 чоловіки. Ось ці троє. Спрашували мене доїхати, я таксував. Спрашували на потусовку в школі-інтернат. Оці троє, за версією слідства, через 2 тижні після нападу на Олександра Пікалова біля пішохідного мосту у Чернігові застрелили подружжя і вкрали їхню автівку. Вбивство сталося близько 19:30. За півгодини підозрюваних затримали в районі Красного мосту. Тоді в них вилучили пістолети та набої. Були й інші злочини за матеріалами справи. На трьох в них 35 статей Кримінального кодексу України. Кожному інкримінують щонайменше 11. Серед них крадіжки, угони авто, незаконне поводження зі зброєю, розбій та бандитизм. Умисне вбивство закидають одному – Анатолію Луню. У червні минулого року він вийшов з тюрми після 12 років ув'язнення. Тепер йому загрожує довічне. Обвиняють в тому, чому я не робив. І прокурори дуже добре знають, їм доказана експертиза і всім остальним. Але чому-то я винуватий все. Тому що, говорять, я не судимий, я тільки освободився. Тобто, ну, як говориться, в нашому государстві ставлять клеймо. Олександр Пікалов стверджує, це були саме вони. Втрьох вони сіли на заднє сидіння. Це викликало підозру. Перші 2 постріли зробили в машині, коли приїхали на вулицю Гагаріна. Я просто зрозумів, що якщо я зараз тут втрачу сознання, мене в машині доб'ють. Я з машини вискочу і почав біжати в сторону Дніпро. Вони вискочили за мною і почав стріляти мене з пістолета. Я чувствовал, как попадали пули, в спину попадали, в голову пули попадали. А когда попала пуля в ногу, уже у меня нога подвернулась, и я упал. Они подбежали меня добивать. Чоловік не пам'ятає, як дістався з сусіднього будинку, тільки що стукав у вікно, щоб попросити про допомогу. Перше, що я пам'ятаю, це вистріли кілька штук, ну, не менше трьох, це однозначно. Потім був стук в наше вікно на першому поверсі. Я прямо вікно. И там пострадавший просил у меня помощи человека. Он говорит, что его побили, ограбили. Вот. Я посветил фонариком, естественно, посмотрел, что увидел у него следы крови. Он был дезориентирован, даже только не мог понять, где он. Сьогодні на засіданні заслухали покази 4 свідків. Загалом їх у справі 30. Їх мають допитати наступного разу 3 вересня. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. На вулиці Героїв Чорнобиля у Чернігові вкладають верхній шар асфальту. Це завершальний етап реконструкції дороги. Торік влітку на цій вулиці поміняли водопровід, каналізацію, уклали нижній шар асфальту, каже директор підприємства-підрядника ШБУ-14 Олександр Харчук. Загалом за 2 роки на ці роботи витратили близько 113 мільйонів гривень. Подробиці далі в сюжеті. На вулиці Героїв Чорнобиля вкладають верхній шар асфальту. Це 2-й завершальний етап капітального ремонту дороги. Перший провели торік. У прошлому році ми виконали земляні роботи,
песчаный посылающий слой уложили, уложили два слоя щебеночного основания. Вот, поставили бордюры перед этим и перекрыли нижним слоем асфальтобетонным покрытием. Крупнозернистым асфальтобетоном А40 толщиной 10 сантиметров. Хорошо оно простояло, кое-где просадки были, особенно возле колодцев, как обычно, возле колодцев ливневой канализации, возле водопроводника колодцев. Да. Мы исправили эту ситуацию в этом году. Мы почистили старое покрытие, да, исправили, где появились прогиби. Також торік тут поміняли підземні комунікації, зокрема водопровід та каналізацію. Це коштувало майже 73 мільйони гривень. Вартість же ремонту тротуарів та 1,5 кілометра дороги – ще 40 мільйонів гривень. Ці цифри торік у березні у передачі «Звіти наживо» озвучував начальник міського управління житлово-комунального господарства Ярослав Куц. Остається 15 мільйонів на цей рік. От ми їх осваюємо. Розлили бітумною емульсією з розрахунку 0,3-0,4 літра на квадратний метр. От, положили ткань «Хателіт», яка збільшує здвигоустойчивость, прочність, не дасть покриттю, так сказати, образуванню колейності, трещин. Да. І зараз укладаємо гарячий асфальтобетон Б20 толщиною 6 см модифіцированим бітумом. Завершити роботи мають 14 серпня, сказав Олександр Харчук. На час ремонту вулицю Героїв Чорнобиля перекрили. Спочатку на ділянці від вулиці Київської до вулиці Алексєєва, потім від вулиці Алексєєва до проспекту Миру. Тимчасово змінили свої маршрути в автобуси номер 21 та номер 26. Наталія Гоман, Роман Репа. Новини на Суспільному. У чернігівські школи почали закуповувати засоби дезінфекції та повітряні сушилки для рук. Навчальні заклади готують до роботи в умовах карантину. Про це на нараді у міській раді сказав начальник управління освіти Василь Білогура. За його словами, в деяких школах доведеться змістити перерву між уроками для того, щоб розділити дітей під час відпочинку. Таким чином не буде скупчень дітей в коридорах, на вході та у їдальнях. Дезінфікуючі засоби для обробки рук – частково вже закуплені. Далі на сьогодні виставлені на торги відбувається процедура закупівлі повітряних сушилок для рук, для того, щоб обладнати входи біля харчоблоків. По кожному навчальному закладу окремо з шкільним пропрацьовується порядок організації харчування, для того, щоб забезпечити виконання саме тієї послуги, яка закуповується управлінням. На Чернігівщині 13 людей захворіли на коронавірус, 15 – одужали. За минулу добу ПЛР-тести підтвердили захворювання у 7 жителів Прилуг, 4 чернігівців та 2 ніжинців. Двоє з них перебувають у ніжинській лікарні, решта лікуються вдома. Також одужали 15 інфікованих – 9 чернігівців, 4 прилучан та 2 жителів Борзнянського району. Про це повідомляє Управління охорони здоров'я облдержадміністрації. Загалом на Чернігівщині 1038 людей інфіковано. З них 631 людина одужала, померли 16. За минулу добу обласний лабораторний центр провів 260 ПЛР-досліджень та 185 ІФА-тестів. Найбільше танцююче коло за участю дітей з інвалідністю. У селі Клочків встановили рекорд Чернігова. 46 людей одночасно водили старослов'янські хороводи. Разом з ними і діти з інвалідністю. Як все відбувалося, дивіться далі в сюжеті. Я поняла, що я можу, якщо я захочу. Конечно, мені подобається. Я обычно не боюсь аудиторії, мені наоборот нравится, когда много столько людей, когда есть с кем подружиться. Мне особо сильно понравилось, особенно с такими детьми, потому что эти дети, несмотря на свои обстоятельства, они просто радуются жизни, наслаждаются и кайфуют. Когда танцевал, перенаполнился и просто настроение на целый день. Спочатку я його посадила на його ходунки, він сидів в центрі кола, а потім вирішила, що чого ж сидіти, треба брати. І витримав, взяла і пішли. Йому так це все сподобалося. Відновлюємо традиції старослов'янських хороводних пісень та ігрищ.
які притаманні нашій території Сіверщині. Якщо людина направляє свої помисли до чомусь світлому, або стремиться до цього хоча б, то він обов'язково почуває це єднання і цей внутрішній покой і гармонію, яка во время хороводу, во время замикання круга, да, то есть, которая может возникнуть. Сьогодні у нас же шостий рекорд міста легенд. Сьогоднішній рекорд, він має абсолютно інше значення. Він об'єднав людей і митців з особливими потребами і можливостями. І тим не менше, до них доєдналися люди, які готові сьогодні говорити про те, що вони толерантні, вони вміють розуміти, і вони хочуть розуміти і творити абсолютно інше суспільство. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному. Сьогодні футбольний клуб «Десна» проводить товариський поєдинок в рамках підготовки до старту нового сезону. На навчально-тренувальній базі «Динамо» в Конча-Заспі сіверяни грають із киянами. Наступний матч відбудеться у п'ятницю, 14 серпня. Гратимуть з Донецьким «Олімпіком». Також затверджено календар ігор першого кола нового сезону української прем'єр-ліги. В першому турі «Десна» прийматиме вдома «Луганську Зорю». Це всі новини вівторка. Оперативно про головне дізнавайтесь на нашому офіційному сайті suspilne.media та на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі на Суспільному!